Цю я вищу раю. Нема для нас ніде. І пекла теж немає. Є тільки кожен день. І уяви, що люди рівні на землі. Нема у світі цілим країни зайвих мер. Нема високих цілей, релігії теж. Ти уяви, що люди мирно всі живуть. Скажеш, я такий наївний. Але, друже, я не псих. Стане день, скінчаться війни, і буде світ один на всіх. Якщо ви мрієте про власну пісню, кліп та велику сцену, мерчі на X-Factor. Треба прийти о 5 годині ранку, вистояти величезну чергу, щоб отримати свій номерок. Дайте мені, будь ласка. Дякую. Потім найстрашніше – заспівати для суддів. Та отримати свої 4 так. В тренувальному таборі довести, що ти найкращий. І приєднатися до 12 обраних. Готовий ризикнути та стати суперзіркою? Ти ж бачиш, Анджелочка, навіть спати не лягав для того, щоб прическу не спортив. Головне, щоб всі були щасливі. Муа! А оскільки Одеса – це дуже відоме місто, це буде рвань. X-Factor. Нужен людям. Шоу начинается! Приготовились! Олег Винник. МК. Настя Каменський. Дмитро Шуров. Андрій Данилко. Отже, шановні, приготувались. Будь ласка, всі займаємо свої місця. Троє? Да. Ага. А нам написали, що у вас двоє. От ніколи не вірю, що пишуть. У нас просто така історія. Так як наш каханіст не змог сьогодні прийти, ми вчора позвали одну нашу, ну, з вчорашнього дня, да, знайомою. Клас. Ми ще навіть вчора не встигли поіграти. Маша вчора десь около 12 тільки приїхала додому. Мы в первый раз сыграли вместе, вот, на улице, короче, когда уже сюда пришли. Смотри, там вступление стоит, первое вступление. Первое, он играет сам, получается, да? А потом ты хочешь? Мы сейчас в основном на улицах играем. Где станем, там и хорошо.
Ну, там интересно, там можно петь, что хочешь, в принципе. И никто тебе практически ничего не скажет. Скажите, как, что получается в день? Вот, мне всегда было интересно. Вообще всегда по-разному. Примерно 200-300 гривен в час. В час? Час. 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 Да. О! Я стихи назову. Я чур на Майдані Незалежності. Подол, я на подолі. Вчора двома купюрами по 200 кинули. Кидають вам по 200 за раз? А давайте послушаем, кинем мы или нет. Давайте, давайте. Пацанчик, да? The summit of beauty and love, and Venus was her name. She's got it. You baby, she's got it. Well, I'm your Venus. I'm your fire, your desire. Well, I'm your Venus. Makes every man mad. The dark as the night she was, got what no one else had. She's got it. Yeah, baby, she's got it. У вас є гроші? А? Гроші є? Немає. Well, I'm your Venus. I'm your fire, your desire. Well, в мене 200 гривень. Хочете чашечку X-Factor мою? Ну, вони ж не поберушки. Ну, що це таке? Ну, якщо хочете? Маша очень хочет. Маша хоче. Окей, Маша, it's yours. Маша поберушка. Доставай гроші, Андрій. Я вам сейчас скажу. Дело в том, что у меня есть деньги. Но они в гримёрке в сумке, да. Нет, они в сумке. Это не по 200 гривен надо бросать. Ребята, реально мне очень понравилось. Маша, молодец. Прямо барабанила, как я на этой стиральной машине. Мне очень понравилась ваша манера. Вы очень интересны. У вас есть этот X-фактор, который мы ищем. Я очень хочу, чтобы вы были в проекте. Желаю вам удачи. Говорю вам да, да, да. Спасибо большое. Спасибо огромное. Мне очень подобается в вашем голосе пружина. Как вы увидели? Что? Ну, бездарний юмор. Сейчас, ну, бувають неудачні шутки. Та так, ні, я просто часто не почув, не зрозумів. Я почув, що ви ще сказали, але не знаю, що. Ну, бред какой-то. Та нормально все. Ну, мені дуже цікаво, як воно все розвернеться. Я кажу так. Спасибо огромное.
така асоціація з вами в мене. Такі різнокольорові, такі енергічні, дуже позитивні. Я хочу вас побачити в тренувальному таборі, так що я вам кажу так. Спасибо огромное. Окей, у вас тритак, моя чашка, побачимось в тренувальному таборі. До зустрічі. Спасибо огромное. Всем счастливо. Спасибо. До свидания. Давайте. Такая энергия в них клёвая. Холодняк. Угу. Холодняк. Я без чашки. Догрався? Догрався. Все пройшло, як по маслу, мені здається. Слухайте, у суддів не було 200 гривень, але мені дуже сподобалось. Тримайте, навіть 202. 202 гривні. Дуже було приємно вас бачити, я вас спасибо, вітаю. Спасибо, спасибо огромне. До свидання. Я по жизни, наверное, такая, мне кажется, батарейка. На часах 8 утра, а я уже выезжаю по всем делам. Машина – это просто мое спасение. Я не знаю просто, если бы не она, как я все успевала. Я быстренько раз села, подъехала туда. Так, у меня там работа, потом спектакль. Сегодня у нас репетиция, я уже здесь. Я актриса, играю в театре «Маски», «Дом клоунов» с знаменитым актером Георгием Делиевым. Ну, кто у нас самая смелая? Я! Нас около 7-8 девочек. Каждый хочет где-то там вперед вылезти, чтобы его было видно. Кто-то там поближе на поклоне Георгия Викторовича стать. Ну, я хочу сказать, что Георгий Викторович никого не обделяет вниманием. Здравствуйте. О, привет, Юля. Вы в дороге? Как ты там сдаешь экзамены, пошел в бизнес? Готовлюсь к выходу на сцену. Молодечек. Юля, я искренне верю, что у тебя большое будущее. Спасибо вам большое. Люблю, целую, обнимаю. Я на X-Factor, потому что надоело быть одной из на сцене театра. Хочется, чтобы сцена принадлежала только мне. Короче, дом моделей выпроводил всех своих моделей на конкурс X-Factor. Здравствуйте. Привет. Меня зовут Юля, мне 20 лет, и я в театре «Маски шоу» играю. Это ж... Да-да-да. Вот, играю немножечко пьяненькую, в общем, разную. Цікаво прямо уже так подготовили. Послухали. Спасибо. Down. Tell me what is happening. For all it will, the trombones and the gown. Oh, sweet people, have you no word from mankind? Must you go on a cliff? Jump the bomb, the times, the message is so true. Really all this feeling take me down. It steals the feeling so dear. Yes, the message is so real. Don't worry, no.
Я кажу так. Спасибо. Приєднуюсь до попереднього оратора. Спасибо. Це було круто, так. Спасибо. Я теж кажу так. Так. Чотири так. Бачимося в тренувальному таборі. Спасибо вам огромне. Спасибо. До зустрічі. Мамо, мамо, мама, мені здається, не розуміє. Якщо чотири так, то вона проходить далі. Я розумію. Вона не вилетіла, все нормально, все розумію, добре. Розумію. Що? Які емоції? Это не передать, правда, эти ощущения не передать. Для меня настолько было важно действительно мнение вот этих людей, так? Вот этих музыкантов. И я очень сильно переживала. Подужно заспевала. Чи є куди далі ще йти тобі? Если задаешь сначала такую планку, то все равно ты обязана идти выше и больше обязательно. Ну все, я вас вітаю, у вас дуже талановита сім'я. Все, побачимося. Спасибо. У тренувальному таборі. Спасибо большое. Все, щасти. До свидания. Пока. До свидания. Я хотел тебе просто понравиться, и ты сумел на гитаре сыграть. Всем привет, меня зовут Роман Фарбота, я приехал из города Кривой Рог. Я человек, который работает в доменной печи, вот прям в самом жарком месте производства, да, металла. Даже зимой там температура минимум 43-45 градусов. У меня прекрасная дочь, ей 5 лет. У меня замечательная девушка, которая станет моей женой, вот, которую я безумно люблю. Я положил кольцо в букет с цветами.
спрятал в одном из точков кольцо. Вот, преподнес ей его там, в присутствии всех близких. Залезла, что это? Ну, я ей тихонечко на ушко сказал, после чего услышал «да». Ей подобается, как вы співаете? Она знает, что это мне нравится. Пусть лучше я буду заниматься там музыкой, да, чем как большинство людей у нас там в Кривом Роге, там работающих на заводе, да, чем после смены я буду заходить в какое-то питейное заведение, выпивать 150 грамм, да, заливать это сверху пивом, садиться в маршрутку, ехать домой, потому что завтра на работу в 7 часов утра уже надо. Я на X-Factor'е, потому что я безумно люблю своих девчонок, и я это делаю ради них. Привет. Добрый день. Меня зовут Рома. Я буду петь песню, которая для меня в последнее время стала гимном. Bon Jovi, It's My Life. Oh. Это то, что надо. Я люблю Bon Jovi. It's my life, it's now or never. I'm gonna live for... Бачите, вже можна і не співати нічого. Давайте. This is a song for the broken hearted. A silent prayer for fears divided. Be just a face in the ground. You gotta hear my voice. Let us shout it out. Я боюсь, чтобы он не сдулся. It's my life. Let us now or never. And I am gonna live forever. I just wanna live while I'm alive. It's my life. My heart is like an open highway. Виходять такі учасники, тоді дуже хочеться бігти до неї, танцювати, співати, як мені зараз. Щось мене не вставляє. Спасибо. Ромочка, ви знаєте, я обожнюю цю пісню. Я її обожнюю. І мені подобаються також слова в цій пісні. Я хочу сказати вам так. Спасибо. Ром, ви підняли зал, питань немає. Залу ви дуже сподобались. А я розумію, що ви перехвилювалися, що для вас це дуже важливо. Це дуже добре, це круто. Але ви починаєте одразу на десятці, і вам потім просто немає куди вже розбігтись. А пісня цього вимагає, і це важливо. Знаєте, ви мені дуже симпатичні, у вас є голос, безперечно. Але мені здалося, що ви сьогодні цю пісню не підняли. Тому, на жаль, ні. Мені легше казати правду, я думаю, що для вас це теж важливо. Послухаємо, що скажуть мої колеги. Ром, я
дивлюсь і думаю, ну що вам сказати, щось мені подобається, але я не можу визначитись. Да? І для того, щоб не допустити якусь помилку, я кажу вам так. Дякую. Навіть великий голос можна мати і цю пісню не заспівати. От вона просто в такій позиції написана, що її дуже тяжко показати людям. Самому тільки тому, як Джон Бон Джові, так, удалося зробити, звичайно, тому що там зовсім другий підхід. Хоча з приводу вокалу у нього він дуже маленький. І через то мені просто-напросто хотілося почути, як співає щось друге. Буквально коротко щось. Вовчиця, співайте. Якщо співаєте Вовчиця, ти проходиш далі. Серед спеки і дунь дощі, серед ночі яскравий день, і відлуння твоєї душі лише спомин моїх пісень. Все чекаю на твій дзвінок, все сказав би тобі, сказав, ти подобаєшся мені. Я по вікнах тебе малюю, не кажи мені, не кажи тільки слово «ні». Не кажи тільки слово «ні». Олеже, ви почули натяк. Ти знаєш, таке враження було, що зараз щось буде таке конкретно здорове. Але твоя емоція тебе все-таки трішки спалила. І звери на це увагу. Скажіть йому так, ну слухайте, ну так. Поки що я кажу ні. Рома, не засмучуйтесь, хвост трубой. Дякую. Дякую вам. Слухай, друже, ну я можу сказати, що я з ним не згоден. Не засмучуйся. Ні, як на мене, порядки. Було дуже круто, я кайфанув, я тут танцював. Спасибо. Давай, щасти. Що ви, Олег, кажете, у Джона Бон Джові маленький? Що у Джона Бон Джові маленький? Маленький голос? Ні, він маленький, так. Він не крикливий. По динаміці. Він динаміка, він як розмовляє, так і співає. Їх зробили пісні. Звичайно. Wow. Ну і слухай, і харизма в нього, і все. Ну, був такий час, що так. Ну, симпатяшка. Обіділи такого хорошого Романа. Ми продовжуємо шукати тут, в Одесі, людину, яка готова виграти 9-й сезон X-Factor'а. Йоу, камон. Кого? Співай. Ай-яй, дівчонка. Давайте фотку. Можна до вас дотронутися, напевно? Все. Ну ми ж не зря делали общу. Ну не плач, давай, ну, зараз ти заплачеш, бідолашка. Ну давай, Привет всем. Меня зовут Владимир. Вот мой лицей, где я учусь. Хочу передать привет Чугуеву. Хочу передать привет училищу. Всем руководителям, детям. Вот. За то, что они меня выучили. Вот. За то, что я стал повар-кондитер. Сейчас я нахожусь в лаборатории и готовлю кексы. Кексы с изюмом. Вот. И с шоколадом. А сверху посыпана кексовой стружкой. Вот. Красиво. Приготовил я их с любовью. Приготовил, собрался и поехал. Еду на X-Factor! Угощайтесь, девушки. О, дякуємо дуже. Класно. Спасибо.
Что сегодня вас привело на X-Factor? Ну, я ж пою. Я, как только концерты, меня сразу ставлю. Все рады, говорят, Вовочка, молодец. А теперь решил попробовать, подал заявку на X-Factor. Тут думаю, что ж терять шанс, надо ж как-то себя реализовать. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір, вітаю. Володимир. А, Володимир, що ви будете співати сьогодні? Я буду пісню піти «Ніно». Ви знаєте, так рідко її співають у нас на X-Factor. Будь ласка. Я постараюсь. Давайте. Чихта сладких снах, улыбалась в белых облаках, а твоя любовь напевала мою кровь розою колючей, оставаясь. И о чем твое кино? Не но, знай давным-давно, небом решено быть теперь моей. Танці у вас були прекрасні. Скажіть мені, будь ласка, от одного до п'яти, як би ви оцінили свій виступ? Тю, що за дурне питання? Чи ж воно дурне? Алло. 5+, звичайно. Як ще ж? Ну, я хочу Володю почути. Я теж так вважаю, 5+. Вот. Ми ж на одній волні з Вовкою. Я вважаю так. Автору сподобалося і приємно, залу сподобалося, все інше взагалі немає ніякого значення. Ну, давайте, хлопці. Андрюша, що ти думаєш? Я вважаю, вибір пісні абсолютно правильний. Так, о! Дійсно. Дуже цікава внешність, цікава хореографія, але спета була, ну, мабуть, ти переволновався, так? Да? Ні. Тоді це було не дуже. По пению. Поэтому, наверное, я скажу Володе. Вы попели, дети, попели?
Я скажу вам, Володя, к сожалению, нет. Спасибо. Я теж скажу вам. Спасибо. Володя, ну ви знаєте, такий подарунок ви мені сьогодні зробили. Не можу втрачати пацанів. Я вам скажу так. Спасибо. Я не можу, звичайно, з точки зору свого співу сказати тобі так. Але за позитив, за твій величезне спасибі. Володя, два так, два ні. Ви не зможете попасти далі. Дякуємо за виступ. Спасибо большое. Ой, жалко, конечно. Здравствуйте. Настроены на победу? А как же? Конечно. Прекрасно. Держите. Я думаю, что это счастливый ваш номерочек. Желаю все. Удачи. Я на X-Factor'е. Я замужем. У меня двое детей. У меня два мальчика, Марк и Роман. Желания петь нету ни у кого. Потому что, наверное, так надоело им своими песнями, что они решили, что они певцами не будут никогда. Вы уже были на таких шоу? Да. На каком? Украина моя талант. Серьезно? Да. А вы что делали? А я Алла Пугачева была. Я хочу вас слышать! Для меня проект «Украина мой талант» стал очень знаковым в моей жизни. Иглам яркого огня. Люди в метро подходили ко мне и говорят, а вот вы принимали участие, это вы. Я говорю, да, я. Ну, вы, кстати, виделись с Аллой Пугачевой или нет? Ну, на большой разнице, когда я работала, большой разнице. То ну, она меня раскритиковала в пух и прах. Алла Борисовна, как вам пародия? Скажите, пожалуйста. Нам нужна правда, правда и только правда. Я думаю, что у нее хорошо получается, Маша Распутина. Вот. А Пугачёва — это случайность какая-то. Хотелось бы, чтобы жизнь ваша была настоящей жизнью, а не пародией на жизнь. Хорошо, когда у тебя есть маска, которая там тебя кормит. Угу. С другой стороны, это и есть клетка. Золотая клетка. Но все-таки клетка. На сегодняшний день я не Алла Пугачёва. Вот это отдельно, а я отдельно. И я очень хочу... Очень хочу все-таки быть сама собой. Опа! Що, так, що ти тут робиш? Я? Друзі, я знаю цю дівчину, ми з нею працювали. Скільки ми? 4 роки, так, десь працювали? Так. Ми працювали разом, це актриса Олена Матюшенко. Прошу вас любити і як там? Любити, просто любити. Да. Матюшенко, що це таке знакоме? Я думаю, що ти дуже довго хотіла це зробити. Так. І я не буду тобі заважати. Я знаю, що тебе не треба налаштовувати. Ти все вмієш, ти все знаєш. Виходь на сцену, а я буду тримати кулаки. А, красавичка наша. Здравствуйте. Доброго дня. Вітаємо. Меня зовут Елена Матюшенко. Я прийшла победить на X-Factor. Давайте. Окей. Відважно. Давайте почнемо. Я її знаю.
Она играла всю жизнь. Нет, Аллу Пугачёву. Да. Даже какие-то съемки совместные у меня с ним. За кілька хвилин не прогав ти відкриття X-Factor'а. Побачте, хто співає на мільйон. Виступ з полуничкою. Менеджер, що співає, поб'є всі рекорди відвертості. Ви секс-монстр, боже мій! Заручниця образу. Здравствуйте. Чим обернеться відчайдушна спроба Олени попрощатися з минулим? От мене завжди це визивало недоуміння. Проведіть суботній вечір з улюбленим шоу, і ви не пошкодуєте. X-Factor в Одесі. Одного разу ми тут знайшли талановитого хлопця, який не тільки виграв один з сезонів нашого шоу, але й заспівав на Євробаченні цього року. Хто знає, можливо, сьогодні ми знайдемо такого ж самого. Здравствуйте. Доброго дня. Здравствуйте. Вітаємо. Меня зовут Елена Матюшенко. Я пришла победить на X-Factor. Давайте. Окей. Спасибо. Молодец. У вас футболка классная. Я ж, ну, ж розумієте? Ага, ага. Рівчиця.
Я їх люблю, мені подобається. Я навіть купив зараз недавно собі кросівки, я їх ще не показував нікому. І вони всі в головах вовчиці. Да. Я їх відразу купив. Я ще нікому не показував. А покажеш мені? Покажу. А ти будеш мене любити цілувати? Будеш? Я ж так тебе люблю. Ну? Я не можу вам сказати сьогодні ні. Я скажу так. Співаєте ви дуже круто. Я розумієте, про що співаєте теж. Але мене чомусь не зачепило. Коли мене не чіпляє, я не можу сказати так. Зараз я кажу вам ні. Ой, чому ні? Олена, я дуже хочу, щоб ви потрапили на X-Factor. Я кажу вам так. Я хочу за вами наблюдать. Мне очень интересно. Я говорю вам да. Виходьте з образа, будьте сама собою, і це ви зробите на X-Factor. І приходьте до нас в тренувальний табір. Так. Дякуємо, побачимося. Дякую, дякую. Дімон. Дімон, вона тебе зробить. Я так розумію, що почуємось з вами, да? Обов'язково. Окей, супер, я чекаю. Здрасте. Доброго дня. Привіт. Мене зовут Катя Дімітрова. А де ви живете? В Італії. In Italia. E dove? Io abito a Roma. Це дуже круто. Я пошла работать на официанткой в ресторан. Поэтому и забросила музыку. Первый день плакала, второй день плакала, третий день плакала. Наверное, неделю я плакала. Как дура какая-то. Вот. Но потом прошу. А что плакать? Что? Мне все равно делать это надо. Потому что если не сделаю, мне денег-то не дадут. Правильно. Я пошла жить в гараж. Со скорпиончиками и с мышками. Какая-то кладовка. Ну, короче, заброшенная вообще, где там никто не жил. Все в плесени и все в остальном. Но это единственный был вариант, куда мне можно было пойти. Я не знаю, если честно. Откуда у меня силы были? Может быть, потому что нужда? Петь хочется. Очень сильно хочется. Прям вообще хочется. Співайте. Нехай щастить. Спасибо. But all
так щиро. Катя, я хочу сказати одне. Мені хочеться, щоб ви повернулися додому. І якщо я це буде X-фактор для вас, якщо стане в нагоді, я схочу, щоб ви пройшли далі. Спасибо большое. Буду з вами чесний. Ви мені дуже подобаєтесь, і як людина, і як дівчина, і співаєте ви добре. Але якби це був перший мій сезон в цьому кріслі, це було б однозначно так. Але я трішечки побачив, що це таке X-Factor в минулому році, коли ти йдеш на сцену співати щотижня нову пісню, яка має бути бездоганною. Це дуже важко, і я в вас цього не бачу. Я не бачу в вас цього, якщо чесно, борця. Така ж пташка починаюча, це абсолютно очевидно. І тому я беру хвилину на роздуми. А у вас немає музичної освіти, да? Ви самоучки? Ну, мені все зрозуміло. Я скажу вам так. І хочу подивитись, як це буде в таборі так. Дякую. Катя, я хотіла вам сказати, що ви дуже гарна дівчина. Спасибо. На вас дуже приємно дивитися. Мені сподобалось, як ви заспівали. Це було дуже легко. І для людини, яка не співала, там я того просто не хватало. Так, я розумію. Я хочу для сказати так. Я хочу дати вам шанс. Я подумав. Поки я думав, ви отримали тритак, і ви йдете в тренувальний табір. Я вас вітаю. Дякую. До зустрічі там. Повертаємо українців в Україну. Работаю в магазине продуктов «Посад», работником зала, на ликероводочном отделе. Выставляю водку, шампанское, пиво. Работать именно на этом отделе легче, потому что я как по вкусу некоторые наименования знаю, в принципе. Я приехал, чтобы покорить Настю Каменских. Она именно сочная дамочка, такая именно такая сладкая, такая просто. Не просто килограмм сахара, там целая тонна сахара. Я, может быть, купил бы ей цветы, но сейчас просто денег, в принципе, не осталось. 70 гривен только, потому что я потратил на проезд, на билет, на поезд. Мне, будь ласка, категорию этого разу 70+. Окей, а мне 16-, если можно. Ты пацанів хочешь? Ты хочешь пацанів? Я дуже хотела категорию хлопцев. Добрый день. Меня зовут Виталий. Вы очень красивая девушка, очень. И у вас очень замечательная фигура. Вы секс-символ. Вы секс-символ нашей эстрады.
Віталік, дякую вам велике. Дякую. Ви заспіваєте яку пісню сьогодні? «Strong and not sure». Моя улюблена. Давайте. Все для тебе. Все, у мене включилась функція, я сошла з ума. I don't need your sympathy. There's nothing you can say or do for me. And I don't want miracle. You never change for no one. Опора, дуже правильна опора. Дружина! I hear your reasons why. Where did you sleep last night? And was she worth it? Strong enough. You got the goals, it's no more to say. So save your breath and walk away. А чого харизма такоєш, Олег, а? Раз, два, три. I'm strong enough to know. You got the goals. Опа-па-па-па-па-па. Ні, кореш, ще й танцює. Вот это хорошо. Come hello, weather sky. Моменты истины. You never see me cry. This is our last goodbye. It's true. I'm telling you that I'm strong enough to leave behind. Давай, танцуем, малый. At least cry, it's strong enough. No one's strong enough. Це, як на мене, дуже, дуже. Неділя у мене була хрипший голос, я тільки недавно подлечил голос, просто как бы я ще выучил конфеса Адріана Челентана. Не, вона длинна така. Вот я вам по-хорошему завидую одной функции, которая есть у вас. Это человек достаточно закомплексованный, я. Вот что не скажешь за вас, да? Вот вы же когда шли на проект, вот вы думали, что вот вы победите, да, или как? Вот как? Я думал, как можно дальше пройти, но как получится. Вы уже зірка, мы ничего не можем додати до вашего выступа, честное слово. Я вам бажаю, що б ви не робили в житті, робіть це так само, як ви зараз співали на цій сцені X-Factor, і у вас все буде гаразд. Віталік, ви нас, звісно, повеселили, спасибо вам большое, но, к сожалению, в этом году нет. Дякую. Мама дорогая. Що вам не сподобалося, Віталік? Тю. Мне хочется кого-то подвинуть и пойти тоже спеть, хотя я не пою. X-Factor – это моя мрія. Всю жизнь мечтала сюда попасть, и вот теперь я тут. Жизнь моя таким образом складывается, что я в нужном месте, в нужное время. Здравствуйте. Доброго дня. Витаем вас на X-Factor. Как вы пришли с кем? Я пришел сам. А в чем один? Ну, пока что у меня еще есть жена, но хочу я этого или нет, через какое-то время ну, все будет по-другому. То есть мы уже по-разному. Стороны одной дороги. Кто дал понять мне о том, что я не нужен? Наверное, так лучше ставить вопрос. Ну, тут как бы
Это мой выбор, мое желание, и поэтому я здесь. Здравствуйте. Добрый вечер вам. Как вас звати? Алексей, меня зовут. Скажите, что вы будете спевать? Я хотел бы исполнить песню авторскую «Море». Ну, Алексей, давай. Дякую. Зупиняємось в полукроці і ледве торкаємось пліч. О, такий гарний тембр в нього, так? Дуже приємно. А знайшов лише ніч. Краще, що зі мною було. Краще, що в мене є. Ти моє, ти моє. Що кохання немає, є тільки швидкісна мить, а потім ти у неба благаєш, щоб трохи час зупинить. Краще, що зі мною було, краще, що в мене є. Ти моє, ти моє. Спасибо, друзья. У меня сейчас сердце выскочит. Спасибо вам за поддержку. Спасибо. Це нормально. У мене кожного концерту так вилітає. Хочу сказати вам комплімент. Дуже гарна пісня. І ви ще й можете співати. Тому я просто не можу не сказати вам так. Дякую. Ти сам відчувався, як всі хлопали, як всім подобалось. Оце саме головне. Молодець. Кажу так. Спасибо огромное. Я дуже люблю, коли люди виконують і не як штангу піднімають, а це було якось так природно і так органічно. І мені дуже сподобалось. Я сразу кажу так. Олексій, мені не сподобалася пісня, якщо чесно. Але це не важливо. У вас є чоловіча енергетика. І це круто. Я її відчула і хочу вам сказати так. Спасибо огромное. Спасибо, спасибо, друзья. Спасибо. Леша, в тебе 4 так, ти проходиш далі. Побачимось. Ти моє, ти моє.
Это очень ответственный шаг. X-Factor кардинально поменяет, мне кажется, мою жизнь. А вы уже были на X-Factor? На нашем нет. На нашем нет? А на каком были? На румынском. На румынском? Да. Ничего себе, и как там? Ну, чуть по-другому, но примерно так же. Моя подруга, она мне звонит, говорит: Катя, там, я вот в Румынию еду, не хочешь поехать со мной? Типа, было бы круто поддержать там и так далее. И я, естественно, решила поехать с подружкой и вообще так закрутилась. Мене звати Катерина Бейхео. Я з України, з Одеси. Доброго вечора! Ви самі бачите реакцію людей. Браво! Звичайно, ми кажемо вам так. Для мене це було дуже волнительно, дуже багато в голові. Блоков, что ты недостаточно хороший, у тебя не такой классный голос, там, или ты что-то не так делаешь. Румынский X-Factor заставил меня подумать, что я могу еще больше. Наш X-Factor заставит меня подумать, что я могу еще и еще больше. Это каждый раз ты не идешь сюда, как на очередной марафон. Это не то. Ты идешь сюда за очередными эмоциями, которые тебе нужны в жизни, и которые ты понимаешь, что они тебе дают силы идти дальше. Я живу здесь, мой дом здесь. И это важно для меня, это очень важно, чтобы люди здесь меня услышали. Здравствуйте. Привіт, красуня. Як тебе звати? Мене звати Катя. Я з міста Одеси. Катенька, ти була в Румунії на X-Factor, вже була? Так, да. Як далеко ти зайшла? До второго прямого ефіру. О, це дуже далеко. Спасибо. Добре, тоді співай. Just to get close to you, quick burn something big, and I'll run for miles just to get a taste. I do, I know.
Спасибо. Дуже впевнено тримаєтесь на сцені, відчувається, що ви вже стояли раніше на сцені X-Factor, розумієте, що у вас лише 3 хвилини, щоб все показати. Я правильно розумію? Да. Дуже-дуже чіткий вокал. А що тим румунам не сподобалося? Я вважаю, що для українського X-Factor ви саме та. Я кажу так. Спасибо большое. Послухайте, ви знаєте, Іра, все те, що мені не сподобалось у вас, Катя, вибачте, а що ж мені понаписувало? Іра, Катя, вибачте, все те, що мені не сподобалось у вас, це все можна поправити. Я кажу вам так. Спасибо большое. Спасибо. Катенька, коли дуже входите в раж, так кривляєтесь, ніби ви з'їли лимона, я так всю пісню дивилася, і мені також здалося, що я зараз з'їла лимона, але я хочу сказати, ви дуже талановито, і я кажу вам так. Спасибо, Настя, спасибо огромне. Цікаве таке поєднання, і ми побачимо з вами далі у тренувальному таборі. До зустрічі. Вас спасибо 4 большое. Так. До свидання, спасибо. Браво, браво, браво. Слухай, мені зателефонували румуни, сказали, що все, вони повертають тебе, але я сказав, все, вибачте, вона наша, вона залишається тут, в українському X-Factor. Ну, як враження? Класно, ще адреналін ще. Ну, круто. Я тебе вітаю, ну, клас. Що будеш робити зараз, найближчим часом? Може, в кафе сходимо, там, не знаю, до кафе, може, до там з'їздимо кудись. Здравствуйте. Привет, здорово. Андрюха. Добрый день, привет. Привет, хлопці, скільки вас? Много. Да. Здорово. Привет. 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 Як ви називаєтесь? Duke Time. Група Duke Time. Как собрались, мы хотели поздравить нашу однокурсницу, когда мы были еще студентами, с днем рождения, и рядом не оказалось инструмента. Мы просто спели. Вот так и началась история нашей группы. У нас появилась одна вещь творческая, и она получилась настолько яркой, она получила отклик у многих слушателей, вот, и она нас привела сюда, к вам, на X-Factor. Мы в сеть залили ролик, видеоролик. И на самом деле мы даже не ожидали, что этот ролик наберет прям такое количество просмотров и вызовет такой ажиотаж у аудитории. На Фейсбуке порядка 150 тысяч, и на Ютубе в последние несколько дней уже 36 тысяч. 2 дизлайка есть, это кто-то из наших. Мы подозреваем, кто-то из нас, но не признаемся. Не может настолько все хорошо быть. Я бажаю вам успеху. Давайте ще кожному потисну руку і вперед на сцену. Давай, все вийде, хлопці, давайте. Дякую. Побігли. Добрий день. Звідки ви? Як ви називаєтесь? Група Duke Time, город Одеса. Ми хочемо дуже популярну пісню спіти. В інтересних інтерпретаціях. Давайте. Ніна. Далі буде. Співочий безлад або що відбувається на сцені, коли на неї виходять корінні одесити. Ми в тюрмі виступали.
Уже после нее ничего не будет. Да. Давайте не будем поднимать эти темы. Одессу только троньте, я вас умоляю. Одесситы есть одесситы. Дівчина, яка кине виклик особистим проблемам. А як? Як вона це робить? Які спогади про першу зустріч залишить Олег Винник хлопцям з Дюк Тайму? Зачем ти це зробив? Бачите, мене тут оточили і кажуть про те, що, друже, ти нікуди не підеш, поки нас не відведеш до суддів. У мене нема вибору. Тож, Одесо, будь ласка, покажи нам свій шалений X-фактор. Поїхали. Привіт, добрий день. Звідки ви? Як ви називаєтесь? Група Duke Time, город Одеса. Ми хочемо дуже популярну пісню спіти. Давайте. Ніна. Всіх та сладких снов. Ой, Ніно! На чужих губах. А твоя краса обжигала всім голоса. Розаю колючий, відкриваюсь. Ніно! Свято в них давно. Нема мріщину. Ви молодці, я вас поважаю. Дякую вам за таке виконання, за такий підхід до праці. Спасибі вам. Дякую. Дякую за таке. Приємно. Дуже приємно. Дякую. А ти не сказав, так чи? А я тепер скажу. Так. Дякую. З нетерпінням чекаю, щоб послухати, як ви тут зробите на X-Factor'і революцію, перевернете все з ніг на голову, заспіваєте всі пісні, про які навіть люди не могли уявити, що їх можна співати так. Тому, звичайно, кажу вам так. Дякую. Дякую вам. А я вам скажу, от я зараз іскав щось плохое. От я іскав спеціально, думаю, так зараз їх захвалять. Я тут як «Здрасте, моя радость». Ви хорошо смотритесь. Да, особливо той із сліва, та ото друге. Як його звати? Вова. Вова. Я тепер знаю, з ким я буду до спортзали ходити.
От ніколи я Олега Вінника не перебивав. Хоча я самий старший в колективі. Андрій Михайлович, мене просто емоція розриває, розумієш? Ребята, це вас ваші мускули розривають. Так, Діма, гормони, гормони. Та хлопці, дайте сказати. Я вже до цього привик, хлопці. Балаган, балаган. Потім хто кушать, хто коли кушать. Примерно так на репетициях у нас. Ребят, смотрите, просто аналогичных коллективов очень много, да. Я вам говорю, нужно найти свое лицо в таком составе и плюс научиться держать грань, чтобы некоторые моменты не переходили в КВН. И я считаю, что X-фактор для вас – это то место, где вы этому сможете научиться. Я говорю вам «да». Спасибо большое. Спасибо за ценный совет. Мы прислушаемся. У вас 4, так? Почекай, я взагалі нічого не сказала. Алло. Хлопці, по-перше, ви дуже-дуже гарні. Дуже гарні. Дякую. Я теж чула багато, але такого злаженого колективу, як дуже гарно співають і виглядають сексуально. Я хочу сказати вам так. Дякую. Спасибо. Хто там мечить? Угу. Настя, давай я тебя сфотографирую с пацанами. Стань туда, пожалуйста. Бежи, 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 бежи. Чотири так, я вас вітаю. Ця рука але... обнімала Настю. Я її не буду мити. Все, я зараз відчув, нібито я теж обіймав Настю. Вихід там, там ви і цього здоровання забирайте, бо я дрищем себе відчуваю. Давай, йдіть. Я вас вітаю. Все, до побачення. Щасти, до побачення. Так скажи мені, чого ти мичав? Андрюх, а? Чого ти мичав? Я тут... Я не мичав. А я так засоромилася, ти так, ага. Я не мичав. Та то щось я, мабуть, своє щось думав. Андрійку, ти не образився на мене? Олежа, ну ти що? Я начала петь очень рано. Самоучка, к сожалению, у меня не было возможности тогда учиться, а сейчас уже, наверное, слишком поздно. Так сложилось, что по жизни я, наверное, одна. То есть я выросла как сорняк, как бы у меня достаточно сложная семейная ситуация. Как-то иногда очень тяжело так жить. Ты понимаешь, что ты со своими этими вопросами к жизни, да, что делать, как быть, вот, ну, вот, ты сам. И ты иногда чувствуешь себя очень одиноко. Одиноко, потому что себя позиционируешь как сильный, но нельзя быть сильным бесконечно. Для меня X-фактор — это вызов. Возможность быть услышанной, быть замеченной. Вау! Добрий день! Добрий день! Як вас звати? Ольга. Що ви будете співати нам? Я буду співати українську народну пісню «Дворянин». О, давайте. Ой, ти дівка незаможня, не влюбляйся.
сума звонить. Як вона це робить? Ой, то сума, то що зрозума. Така ви цікава, така оригінальна. Мені подобається, що як ви це робите, якщо чесно. Мені подобається вас слухати, так що я кажу вам так. Дякую. Оль, для мене так не співають українських народних пісень. Це було пов'язано з якоюсь більш етнікою, але не з фольклором. Що стосується української пісні, як на мене, ви виконали її не так. І, мабуть, ви так задумали, але мені це дуже заважало. Я хочу бачити українську пісню так, як нас це вчили наші батьки, наші матері, і так, як я це знаю, наші українські нації. Чисто я вам скажу – ні. Оль, ви знаєте, я дуже чекав на цій сцені когось справжнього. Когось трушного і когось, хто не боїться бути інакшим і робити ті речі, які він хоче робити. Я не знаю, яку ви музику слухаєте, я навіть не знаю, хто ви. Вас звуть Оля, і це для мене дуже-дуже знайоме ім'я, тому що в мене дружина Оля, сестра Оля, теща Оля. Але тут ніякого блату. Ви для мене з часів, коли ще було таке поняття, як свобода в музиці. Коли люди робили просто музику так, як вони її відчувають. І мені зараз дуже цього не вистачає. Я вам бажаю досягнути багато тут на X-Factor і взагалі в музиці. І я, звичайно, вам скажу так. Дякую. Ви знаєте, от я сидів, думав, треба з вами переспати. З мислю, з цією мислю треба переспати, да? Нет, я сейчас объясню. Вот я согласен с Олегом, в чем переспать. В чем переспать? Мне казалось несоответствие этой прикольной манеры, в которой вы пели, и того текста, который в этой достаточно грустной песне есть. Если будет правильный материал для этой манеры, это будет более органично. Поэтому я вам скажу «да». И, господи, как что-то ляпно, а? Скажи еще раз. Я просто тоже часто ляпаю, поэтому я просто молчу и говорю «дякую». А. Оля, скажите, я вообще понятно объясню? Да, я поняла про переспать. Да? Дети с Богом. Вы проходите далее, побачимо с вами далее. Дякую за ваш выступ. Все, я с девчонками работаю в этом году. Вы поняли, что я хотел вам сказать? Да, я понял, что переспать. Я такой намолол, я все перепутал. Да все классно, все, мне все было зрозуміло. Я перепутал. Андрей, мы вас ждем, хотим спеть.
Что спеваем? Поехали. Что за праздник сегодня? Что за праздник сегодня? Я не знаю, хлопцы, я не знаю. Цвет настроения синий. Ах, Одесса, ты мой любимый край. Живи, моя Одесса, живи и процветай. Боже, куди я потрапив? Він не вміє співати, він не з Одеси взагалі, бо у нас дуже талановиті люди. And you'll never walk alone. You'll never walk alone. Повіджимайся хоча б. Ні. Пострибай. Зачем? Ну, треба хоч щось показати. Я, друзі, піду. Хто заспіває? Я виходжу вчора. Привіт! Мене звати Андрій. Я приїхав з Києва, і ми шукаємо людей. Це X-Factor 9 сезон. Ну, ти по адресу підійшов. Здесь якраз група «Одеський жаргон». Ми в Одесі відповідаємо за всю правильну музику. Ну, давайте, хлопці. Поїхали. Все просто, дуже просто, брат. Хватить задавати вопроси. Я більш не буду. Давайте, ходімо. Я реально кажу, до суддів. Ви рюкзак забираєте, чи це не ваш? А мы с детства знакомы, мы жили на одном районе, и вот гуляли, и тут такие, слушай, братан, ты ж рэп читаешь с пацанами, я тоже читаю, давай поехали на студию, забацаем что-то. Да, поехали. Че, давай селфанемся. А ну в разных меня. Давай. Слай, давай селфи. Мы в тюрьме выступали, кстати, один раз. Уже после него ничего не было. Да. Там у нас знакомый работал и показал видео там с нашего выступления прошлого начальника. Такой спрашивает, а что такое рэп? Он такой, ну как мне объяснить 60-летнему человеку, что такое рэп? Он такой говорит, ну, молодежно. А у нас молодых много, давай, нормально. Настало время делать вещи. Настав час. Я бажаю вам успеху. Все будет круто. Давайте. Счастье. Спасибо. Сцена там. Цілих два. Здравствуйте. Мы... Добрый день. Добрый день. Группа «Одесский жаргон» с Одессы. Хотим подарить своего настроения немного. С вами увидеться, уважаемые. Вы называетесь «Одесский жаргон». Да, «Одесский назва... жаргон». Дуже несподівано, якщо чесно. Чому? Ну, тому що я не почув «Одесского жаргону». Де він? Давайте не будем поднимать эти темы, сейчас мы как цыгане тут разойдемся, понимаете? Одежду только троньте, я вас умоляю. Прелесть. Это уже другая справа. Погнали, подержите нас немножечко. Ае! Давайте похлопаем немножко. Все сначала новая глава, с чистого листа. Получай то, что искал, и ставь на места. Впереди целый путь, не одна верста. Страница чиста, как кристалл, веди меня, звезда. На весы запахи весны, все, что я писал. Не забудь ради Христа, это не просто слова. Это не просто текста, молвят мои уста. И, кстати, братский устав, соблюдать я не устал. Перестань за пение всех людей. Кто не видит белый день под пеленой чужих идей. Да, база хрустально. Внутри она пуста, освободи меня от этого. Просто оставь, просто уйди, как и она ушла. А за ней весь шлак, и я теперь один дом. Столько дел впереди, их надо решать. От них не убежать, как быстро не беги. Все просто, очень просто, брат. Хватит задавать вопросы мне. Лишь звезды, только звезды, брат. Тебе могут дать на них ответ. Все просто. Хватит задавать вопросы, лишь звезды тебе могут дать на них ответ. Знаешь, да, а меня это вставляет, моя родная. Ты меня не понимаешь, сколько сил и слез среди громких грез, где-то там, среди наших звезд. Все просто, очень просто, брат. Хватит задавать вопросы мне. Лишь
звезды, только звезды, брат, тебе могут дать на них ответ. Все просто, эй, хватит задавать вопросы, нет, лишь звезды тебе могут дать на них ответ. Вот так вот. Спасибо! Круто, хлопці, є! Послухаємо суддів! Come on! Ви схожі на пацанів, які реально там сидять на вулиці цілий день і можуть про що завгодно заспівати класну, позитивну пісню. Якби ви додали трішки більше якогось сенсу в музику, це було б набагато цікавіше слухати. Я вірю в те, що це можливо, і за ваш позитив я кажу вам так. Спасибо. Я хотіла вам сказати, що ви мені дуже подобаєтесь, тому що ви несете позитив, від вас це відчувається, і це дуже важливо. Також кажу так. Спасибо. Спасибо, Настя. Спасибо вам большое. Два так. Андрій Михайлович? Я не бачу зараз того такого крючка, який б мене так би вразив. І я розумію, що у вас це перший раз. Ну, я бачу у вас велике бажання приймати участь в X-Factor'і. Я кажу вам так. Спасибо. Олег, ну подержите. Ну подержите, но чисто по-одесски. Ви знаєте, хлопці, як на мене, я взагалі від репу дуже далекий. Так і не скажеш, Олеже, так і не скажеш. Ганста Вінник. Я все-таки гадаю, що вам є над чим працювати. І я хочу, щоб у вас все склалося. Я кажу так. Спасибо большое. Спасибо! Спасибо вам большое. Спасибо огромное вам, публике. Ми мечтали вас увидеть. Будете в Одесі заходити. Пісня Ніно на реп-пісня. Уже стало. Уже стало реп. Давайте, я побачу ваші емоції. Ну, у вас чотири так. Я вас вітаю. Я дійсно дуже радий, що ви прийшли далі. Вперед. Ну що, манюні мої, відчуваєте цей аромат, а? А шкода, що камера вам його не передає, але я то відчуваю. І можу вам сказати, що так пахнуть тільки одеські рогалики. Ходімо, згустуємо. Доброго дня. Доброго дня. Боже, як мені тут подобається. От реально. І він ще теплий. А в мене дуже багато операторів, а у них ще є діти, тому треба і дітям. А є якийсь пакетик, може, у вас, щоб покласти це? Все сложно. Давайте, ходімо, зараз по карманах я розкидаю. Я работница этого цеха, так? Я очень люблю свою работу, мне очень нравится, и мне очень нравится ваше присутствие. Вы можете так не казати, мы не від директора. Робити таке можуть тільки талановиті люди. А співати ви вмієте? На людях ні. Та тут нікого немає. Ти признайся мені, ким ти вчора гуляла. Непогано. Розпрягайте, хлопці, коні. Ой, на горі два дубки. Хороші гості за столом. А любов, як сон, стороною пройшла. Ой, понравилось вам? Просто. Це ж я для вас пела, про любов. Я вас обійму зараз, це фантастика. Мені ще ніхто пісні не співав. Я вас люблю. Ходімо, може, щось вип'ємо, з'їмо. О, без проблем. Йдемо, до свидання. А що у нас там, не чешуться чи чешуться? Що там пройде? Вже десь з 9 класу чітко вирішила, що я буду співати. І я чомусь вибрала для себе Польщу. Спочатку дуже хотілося
цинабону, кориці, смачних булочок, бути такою омріяною донькою своїх батьків, які розповідають всім своїм знайомим про те, що я вчуся десь за кордоном. Але потім ходиш по вулицям, дивишся на все і розумієш, це все чуже. І воно ніколи не стане тобі твоїм. Хто я там? Бурака якась нікому не потрібна. І я написала: «Мама, я просто хочу тебе обійняти. Я хочу додому, мам». Приїхала з Польщі. Це було найкраще півроку в моєму житті. Коли я все кинула, я зрозуміла, що я вільна. Мені просто хочеться співати і просто кайфувати від цього. Добрий день. Привіт. Добрий день. Доброго дня. Мене звати Наталя Шевченко, і я би дуже хотіла заспівати для вас свою пісню. Слухайте, ну у вас сцена чудова, у вас публіка. І зараз у вас є шанс показати свою пісню великій кількості людей. Я вам бажаю удачі. Дякую. Не провтикайте свій шанс. Ой, какая красивая песня. Боже. Та знаходжу себе між людськими кістками, де стирчить папірос в таємниці від мами. У кишені затертий, одинокий на дні. Запитаєш, однак, що ти винен мені? А нічого взамін. Нічого, крім мін, окрім слів недоторків з мін. А нічого взамін, а нічого, крім мін, окрім мін. Молодець. Талочку, я би хотів тебе просити, зверни увагу на мене розпіву. Це було таке трішки копіювання нашої дуже відомої артистки в Україні, вона в нас одна. Я би на твоєму місці трішки це дозовано робив. Але я не можу тобі сказати сьогодні ні. Я тобі скажу так. Дуже вам дякую, справді, за все. Дякую. Я вибачаюсь, у мене є маленьке запитання. Артистка одна у нас тільки є в країні? Це ви про кого? А ти вже за слово зачепилася. Звичайно, хто це? Я маю на увазі цю манеру. Яка? Хто? У
нас є тільки одна артистка, сама красива, сама сексуальна, сама-сама. Це у нас Настя Кам'янська. Ну, хто про що думає, знаєш, Олеж. Я думаю тільки про тебе. Так, звісно. Я думаю тільки про тебе. Це ти вже ревнуєш мене. Я знаю, я знаю все. Наташ, ви спричинили цілий скандал тут, ви бачите? Я розумію, розумію. Мені навіть якось ніяково трошки. Наталі, я кажу вам так. Я дуже вам дякую. Вау. Дякую. Наташ, як співачка поки що, ви, мені здається, що себе не знайшли. Вам дуже багато треба працювати. Дуже подобаєтесь мені, але я змушений вам сказати... Давайте побачимо з вами в тренувальному таборі. Дякую вам дуже сильно. Дякую. Ви дуже юна людина, і для такого віку написати такі... Борти? Такий текст, да, борти, маяки. Мені дуже сподобалося це, коли ми там ховаємо цигарки. Я не ховав цигарки, бо я не курив. Якщо ми курили, то віник. Ну... Олег, не вас. Що-що? Слухайте, я теж курив віник. Ну, як діти всі, вони імітують дорослих. Я взяв собі віник, підкурив, мені це не сподобалося, я не курив досить довго. І цей оборот... Фраза? Ця фраза, так, да, вона сразу касає... Я не можу це... От не можу я, розумієте? Я вибачаю. Ні, нічого страшного. То Андрій Михайлович це робить спеціально. А він не робить це, Андрій Михайлович. Він... Андрій Михайлович... Я кажу, він так їдіть. Вчитується. Дякую, справді, дякую. Михайлович! Вибачте, так. До зустрічі. Пиши ще. Масштаба шоу, ну, красиво. Все сделано красиво, здорово, качественно. Ну, во-первых, это праздник музыки. Мама у меня домохозяйка, а папа у меня работает бригадиром на фирме по производству извести. У нас обычно среднестатистическая семья, поэтому мы не можем рассчитывать на что-то более. А вот X-Factor — это как что-то супер. Я приехал, я просто вау, эйфория. У нас получается курортный город. Выживаем только за счет лета. Море, пляж. И выпечка, если еще мы сдаем же свое жилье для того, чтобы как-то зиму перезимали. Все у нас обучение на Диму и коммунально. У нас не хватает, реально не хватает. Бывало такое, что и родители донашивали уже старые вещи, просто экономили на всем. Меньше пользовались, там, свет везде выключали, то есть, чтобы за коммуналку меньше платить. Меньше воды там использовали или еще что-нибудь. Он у нас один. Мы делаем все возможное, невозможное, чтобы только поднять его. X-Factor, да, это место, где можно сказать спасибо родителям со сцены, потому что сцена большая, увидит вся страна, и это благодарность огромная им за все то, что они пережили со мной. Здравствуйте. Привет, привет. Андрей. Дмитро. Дмитро, кто с тобою?
Моя мама со мной. Мамо. Альбіна. Добрий день. А тебе треба підбадьорювати, ні? Звісно, так. Да. У-у-у! Все, я тебе підбадьорив, давай, можна йти на сцену. Все. Не теряйся. Вперед. З Бога. Не теряйся, сказала мама. Здравствуйте. Привет. Привет. Меня зовут Дима. Я приехал к вам из замечательного солнечного города-курорта Бердянск. Ух ты. Да. Что ты будешь спевать? Сегодня я для вас из зала хочу спеть очень такую для меня песню важную на испанском языке. Хулио Иглесиас, «История дон Амор». О, дуже гарна песня. 16. 16? 16? Серьезно? Уже хоч було? Ну, конечно. Амор. Я б не пел, если б не було. Надо ж петь со смыслом. Давай. У них уже всіх було. Я как-то не... двусмысленно спросил, да, мне кажется. Було или не було? Було. Далі цікавіше. Інструкція успіху. Чим можна вразити уяву у 9-му сезоні? Оце і вашої джигітської фірмової посмішки. О! А що тут смішно? Вибухова кульмінація одеського кастингу. Це 100% так! Та спершу Дмитро Шуров проти Дмитра. Моя думка, що тебе в таборі з'їдять з потрохами. Я ще тот фрукт. Залишайтеся у вирі найцікавіших ікс-подій. І що, давай. Трішечки травми зазнав Пале, а я думаю, що його полагодять до другого тайму, отже все буде добре. Поки ви дивилися рекламу, я вже встиг доїхати до моря. За це я обожнюю Одесу, що тут можна і попрацювати, і трошки відпочити. Здравствуйте. Привіт. Привіт. Мене звуть Діма. Що ти будеш співати? Хуліо Іглесіас, «Історія дон Амор». О. En el alma solo tengo soledad. Si ya no puedo verte, porque Dios me hizo quererte. Oh, es gracioso. Para hacerme sufrir más. Siempre fuiste la razón de mi existir. Adorarte para mí fue religión. Tu besos yo no encontré, anda en calor, como brindamba. Маленькие еще что? Очень. А? И что? Но... Вы смотрится, поет, а что еще? Es la historia de un amor, como no hay otro igual, que me hizo comprender todo el viento del mar, y allí está mi vida. Apagándola después, con mi vida tan oscura, sin amor, a por vivir. Він на сцені стоїть, до нього приємно дивитися, він молодець. Такий прикольний. Soluciones con trampa en calor.
calor, como brindaba el amor, la pasión. Es la historia de un amor. Спасибо большое. Спасибо. Вам слово, шановні судді. Дима, могу так первым. Я смотрел, так умилялся, потому что я так обожаю этот наив такой, этого возраста. Свободный, привлекательный, такой уверенный похорон, не наглый. Хорошо поющий, понимающий о чем. Я не могу сказать нет никогда. Только да. Спасибо большое. Бачите. Дімочка, дякую тобі за це виконання. Я обожнюю цю пісню. І ти знаєш, мені не подобається, як Іглесіас її співає. Хоча фу, він противно. Великий. Противно спів. Ні, він великий співак. Юмор отмінили в Україні. Ні. Та ні, ти сказати будеш, зараз забуду. Я отримала задоволення. Дякую большое. Чесно. І я кажу вам так. Дякую. Вас двох. Моя думка, що тебе в таборі з'їдять з потрохами. Бо маленький. Я ще тот фрукт. Це моя думка, да. Це моя думка, я буду радий помилитись. Але я вважаю, що в таборі ти маєш бути. Я кажу так. Дякую большое. Так, вже є три так. Ось зараз фрукт буде казати. Дім, дуже самовпевнений. Але коли ти почав співати, все зрозумів, чому ти так себе ведеш. Тому що ти 16 років і ти виглядаєш дуже доросло і ведеш себе по-дорослому. Знаєш, про що співаєш? Наскільки приємно слухати, дивитися за тобою. І я навіть думки не припущу собі сказати ні. Звичайно, так. Спасибо большое. А чотири так! Чотири так! Спасибо большое, до свидания. Готуйся до табору, серьезно тебе кажу. Обязательно. Давай. Я вам обещаю. Це ж якщо у мене буде категорія хлопці, він попаде до мене. Ти займешся. Чотири так. Підходьте, не кидайте. Оце Бердянський Маріуполь. На дискотеках вони так ставлять свої сумки і танцюють. Ого, 100%. Молодець. А от якщо б ви мене не підбадьорили, от цього всього б не було. Спасибо. Ти бачиш, що я зробив? Я зробив неможливе. Боже, я віднесу до машини вам цю сумку. Пішли. Спасибо большое. Для радости это наша молодежь. Да. Все-таки они молодцы, как хорошо поют. Сколько талантливых. Конечно, конечно. Привіт, тримай. Ого. Мене звати Андрій. Чому саме з м'ячем? Я намагаюся згадати футболістів Одеського Чорноморця, я не можу вас згадати. Не той рівень, я спортивний коментатор. Мені з дитинства хотілося спробувати себе в коментуванні. Я починав, звісно, з спортивної журналістики 15 років тому. І так постепенно, навіть матч чемпіонату світу по футзалу коментував. Вийшли поєдинки, Ілля Коваленко проти троїх. Момент і гол!
Я вижу поле. В принципе, для меня в этот момент все остальное исчезает. Завершается пойти так 30-го тура чемпионата. Ты понимаешь, что на тебе большая ответственность, и ты тоже волнуешься. Но это немного все-таки проще, потому что тебя никто не видит, тебя только слышат. Ты можешь говорить какие-то слова, при этом кривляться, можешь хвататься за голову. Но здесь, конечно же, тебя еще будут показывать. И, естественно, как человек, который фактически никогда не поет, мандраж только как перед экзаменом. А ви можете зараз відкоментувати наших суддів? Зараз бачимо півзахисника Настю Каменських. Вона праворуч від нас веде передачу на Дмитра Шурова. Дімка, привіт, привіт, Дімка. Привіт, привіт. Привіт, привіт. Привіт. Він б'є по воротах. Привіт, привіт, привіт. Б'є по воротах, а там стоїть винник. Найкращий голкіпер X-Factor. А щастя много не буває, да, Настя? 100%. Я бажаю вам успіху. Дякую. Ідіть. Дякую. М'яч я залишаю собі. Все, так, все. Давайте, щасти. Вітаю вас. Привіт. Доброго дня. Ви співаючий коментатор. Між таймами я можу співати так. М'яч зрізався з ноги. Можу і так, особисто для вас, для Насті, для Олега. А як ваше прізвище, щоб я записав? Моє прізвище Францескевич від Святого Франциска. Ви Святий Франциск з Одеси. Я лише Леонід з Одеси, так. Що ви нам заспіваєте сьогодні? Я хочу заспівати пісню Френка Сінатри «Strangers in the Night». Ух ти! Францискевич співає Френка Сінатру. Поїхали. «Strangers in the Night» Exchanging glances, wondering in the night, what were the chances we'd be sharing love before the night was through. Something in your eyes was so inviting, something in your smile was so exciting. Something in my heart told me I must have you. Strangers in the night, two lonely people, we were strangers in the night. Up to the moment when we said our first hello, little did we know love was just a glance away, a warm embrace and dance away. Ever since the night we've been together, love is at first sight. It lasts forever, it turned out so right for strangers in the night. Dooby dooby doo. Da-da-da-dee-dai, da-da-da-da-dai. Спасибо. Дякую, дякую. Всім дівчатам сподобалось. Ви знаєте, що мені не вистачало, коли ви співали? Оцеї вашої джигітської фірмової посмішки, що тільки що була. Я можу зараз ще раз. О! Молодець, умниця. На самому разі мені дуже приємно, що люди не професіонали співають. І досить добре. Я кажу вам так. Дякую. Хлопці.
Ви такий вільний на сцені, не закомплексований, як я б стояв, я б з ума зійшов. Правда, ще б сказали улыбнуться, все. А я інше зараз уявляю, як ви коментували футбол. А що тут смішно? Леонід, я вам кажу так. Дякую. Ви розумієте, що є над чим працювати. І нехай моє «ні» буде для вас стимулом для того, щоб ви шукали себе. Дякую. Я вам кажу так. Дякую. Бачимося в тренувальному таборі. Дякую всім. Побачимо. Найспівочіший коментатор з України Леоніде. Леоніде, ми вас вітаємо. Ви мені сказали три таки. Я не знаю, чи це добре чи ні. Ще є другий тайм, якщо я так правильно розумію. Але, в принципі, дуже добре зіграли у першому таймі Олег Винник та Настя Каменських і також Андрій Данилко. А ось трішечки травми зазнав Дмитро Шуров. Але я думаю, що його полагодять до другого тайму. Отже, все буде добре. Андрію? Зараз там вже запізнено. Так, Леоніде, я вас чую. Дякую, було дуже приємно з вами поспілкуватися. І ми будемо дуже раді вас бачити в тренувальному таборі. До побачення. Последний участник на сцену. Быстрее, ребятушки, быстрее. Я не переживаю. Я просто не переживаю вообще. Зараз порве нас, як тузик грелку, да? Вау, easy, girl, easy, come on. Привіт. Привіт. Як звати тебе? Привіт. Маргарита, мене звати Андрій, привіт. А чим займаєшся, звідки? Значить, родилась я в городі Єнаківо, живу в Києві. Так. Займаюся я всім. Ого! Як про мене, тільки з Маріуполя. У мене було мільйон робіт для того, щоб підтримувати себе, в дальнейшем підтримувати повністю сім'ю. Це караоке, це ночні роботи. Это без выходных очень долгое время. Плюс на студии ты поешь кому-то бэк, плюс озвучиваешь мультики, плюс я гоняю машины из Литвы сама. Мне сегодня поднимали тему, говорит, Маргарита, вы такая легкая, воздушная, такая вот веселая. И, наверное, вот в жизни все так легко и хорошо. Я говорю, конечно, а что, мне плакать, что ли? Обстоятельства тебя так сложились, что тебе пришлось стать такой вот сильной. Ваша? Да. Что скажете? Гарно співає? Любимая. Самая любимая. Найулюбленіша. Мама, потому что единственная, все логично. Вообще. Я его самая любимая. Все, давай, иди на сцену, давай, швиденько. Маргарита туду. Окно что-то открыто, это не забыто. Маргарита. Привет. Добрый день. Как тебя звати? Маргарита. Маргарита. Что ты будешь спевати? Игрушку. Давай. Не хвилюйся, будь ласка. Тому що хвилювання тобі не дасть нічого. Маргарита.
about me. I'm a beautiful creature. I don't care about your mighty temperature. Welcome, boys, to my church. I will teach you. Rum, bum, bum, rum, bum, bum. Hey, I think you forgot how to play. My teddy was running away. My Simon just wants one to see. Hey, my Simon should leave me alone. My taking my Pikachu home. My teddy was running this phone. Wonder Woman, don't you ever forget. And the one that he's about to regret. Is it rum, bum, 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 bum. Багатьох зараз хто з Єнакієва, кому кажуть так. Ну давай мене вже крути, що давай, давай. А, я забула всі слова. Ну що, з почином? З почином. Одесо, ти неймовірна. Мені навіть не хочеться з тобою прощатися, як завжди. Тому зараз я швиденько на пляж, а потім буду пакувати валізи і їхати до наступного міста. Ну а з вами ми побачимося рівно за тиждень. Обійняв, поцілував кожного. Обожнюю вас. Муа! Наступного тижня. Наша четвірка ікс вже чекає на талановитих та неймовірних співаків. Скажіть мені, кияни, ви готові довести, що у вас є ікс-фактор? Армія прихильниць Олега Винника зростає. Чари діють навіть на малечу. Я полюбила Олега Винника. Сенсаційна зірка повертається через 10 років мовчання. Ого! Хто влаштує інтимну атмосферу на сцені «Х-фактора»? Я попрошу режисера зробити нам інтимну обстановку. Ой-ой-ой. Побачте першими, що таке справжній «Х-фактор». Я на вас смотрел, я вам вірив. Звичайно, так. Я кажу вам так. Все может быть, но все надо переделать.